на 777 пригоди всім. Британський прем'єр чітко висловився щодо сьогоднішнього ракетного терору Росії. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак заявив, що міжнародна спільнота не дозволить кремлівському ватажку Путіну перемогти в Україні. Так він прокоментував масований удар російських агресорів по українських містах. Давайте послухаємо. Ці широкомасштабні напади на українські міста показують, що Путін не зупиниться ні перед чим для досягнення своєї мети – викорінення свободи і демократії. Ми не дозволимо йому перемогти. Ми повинні продовжувати стояти разом з Україною стільки, скільки буде потрібно. Британський дипломат засудив масовану ракетну атаку Росії на Україну. Посол Великої Британії в Україні Мартін Гаррі заявив, що атака РФ на цивільну інфраструктуру України є воєнним злочином. Знову підлі атаки Росії на Україну цього ранку. За повідомленнями, пошкоджено пологовий, житлові будинки, торгцентри та залізничні станції. Все у святковий сезон. Атака на цивільну інфраструктуру є воєнним злочином. Посол Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк відреагувала на масовану ракетну атаку російських окупаційних військ по низці українських міст. Дипломат опублікувала скриншот зі сповіщенням про повітряну тривогу на смартфоні. Брінк наголосила на необхідності продовжувати допомагати. Це те, що українці побачили на своїх телефонах сьогодні вранці. Мільйони чоловіків, жінок і дітей перебувають у бомбосховищах через те, що Росія обстрілює всю країну ракетами. Цитую, Україна потребує фінансування вже зараз, щоб продовжити боротьбу за свободу від такого жаху у 24-му році, додала посол Сполучених Штатів. Сьогодні українці відчули, як Росія знову завдала масованого удару по нашій території. Направду, це вона робить постійно і продовжує бити Україну та українців. Під ударом опинився Київ, Харків, Дніпро, Одеса, Львів, Запоріжжя та інші міста. За даними повітряних сил, Росія застосувала практично всі типи наявного в неї озброєння. Так ситуацію прокоментував речник повітряних сил пан Юрій Ігнат. Фактично летіло все. Мабуть, калібрів не було. А так і кінжали ми бачили, і балістику, і С-300, і крилаті ракети, які досі ще знаходяться на наших радарах. Далі ми бачимо застосування шахедів. Теж було. Летіли з південно-східного напрямку. Застосовували ракети Х-22 або ж Х-32. Близько 18 стратегічних бомбардувальників Ту-95 було теж застосовано. За попередньою інформацією, ракети Х-101, Х-555 традиційно. Пан Гнат також прокоментував деталі роботи повітряних сил і зазначив, що стільки цілей вони ще не бачили. Стільки червоного на наших моніторах дуже давно не було видно, коли все було фактично в повітряних цілях ворога, в усіх областях, в усіх напрямках. Спершу шахедами вели розвідку боєм окупанти, далі вже запустили ракети різних типів. Традиційно, зрештою, вони кружляли, обходячи потенційні місця, де їх можуть збити. Вони таким чином заходили вже на ціль, могли просто облетіти по кругу і зайти з іншого боку, не з того, що залітав. Тож внаслідок масованого удару по Україні 18 людей загинули, 132 людини поранені, Нацполіція повідомляє. За даними Нацполу, у Дніпрі 5 осіб загинули, 28 отримали поранення. Серед загиблих дитина та поліцейський. Харківщина, 3 людини загинули, 13 мирних мешканців отримали поранення. Запоріжжя, 4 людини загинули, 12 поранені. В Одеській області загинуло 2 людей, за оновленою інформацією 4 людини. 27 людей отримали поранення внаслідок влучань у житлові будинки, під завалами могли залишатися люди. На Львівщині одна людина загинула, 24 поранені. У Києві загинули троє, 22 травмовані. Також поранення отримала одна людина в Київській області. Друзі, ось такі на сьогодні новини. Ми пережили цей день, ми продовжуємо свою боротьбу, співчуваємо тим, хто втратив в цій війні своїх близьких, тих, хто зазнав поранень. Потрібно розуміти, що тільки єднання, тільки ми разом можемо подолати ворога, тому тримаємося.